На території Закарпаття спеціальні служби фіксують чергове підвищення рівня води. Зокрема, негода вкотре зруйнувала тимчасову переправу, що пролягає через річку Тересва. Зараз рух на цій ділянці автошляху тимчасово обмежений, транспорт перенаправлено в об'їзд. Біля переправи та на під'їзді чергують працівники ДСНС та Національної поліції. Наразі фіксується підняття річки на 1 метр. За словами голови Тячівської РВА Тимура Авєріна, переправа необхідна до того часу, поки служба розвитку інфраструктури не завершить встановлення модульного мосту, здати у експлуатацію, який планують до кінця листопада. Ми маємо розуміти, що ми живемо в гірській місцевості, де дуже сильна річка, як Тиса, так і Теребля, так само і Тересо. Станом на сьогодні тимчасова переправа є перекрита, так як її розмило у зв'язку з підйомом води. Це було прогнозовано, хоча попередній раз, коли переправа була перекрита і вода спала, було встановлено ще додатково 9 труб. Але, на жаль, це не допомогло. Цієї ночі переправу знову змило. Будемо чекати падіння річки і відновлювати переправу знову. Синоптики прогнозують негоду. Річка може підніматися надалі. Станом на сьогодні на 12 годину рівень води піднявся на 1 метр і стоїть тепер на місці, тобто не піднімається.